Чернівчанин Валентин приїхав у Хмельницький спеціально, аби відсвяткувати День ВДВ з армійськими побратимами. Переконує, що такий день – це не стільки застілля, скільки можливість зустрічі із друзями. Збираються всі побратими, кого скріпили братські такі узи військові. Тим більше зараз більшість хлопців, такі побратими, пройшли горнило війни, пройшли. Тому приїжджаємо, деякі приїжджають навіть з інших міст, щоб зустрітися, поговорити один з одним. А ще можливість згадати про суворе військове минуле, котре не відпускає довше, ніж би цього хотілося, зізнаються десантники. Для мене це пам'ять того, що багато з моїх хлопців, мені ще було 18, 19, 20, загинули. Для мене це більше як пам'ять. Десантники, з якими нам вдалося поспілкуватися, розвінчують міфи про основні атрибути святкування Дня ВДВ. У фонтанах не купаються, тільники не рвуть, бо із декоративного свято стало справжнім. Хто пройшов ВДВ, той зрозумів життя, розумієте, що таке дружба, що таке плече, що таке локоть товариша, якого ти надієшся, що він тебе прикриє. Я кожен рік приїжджаю сюди і здибаюся за своїми побратимами, тому що це брати, це ще більше як родина. Для нас це свято, це святе. Ми його заслужили в військах ВДВ. Нас ВДВ кидали всіда вперед. І ми хочемо відпразнити цей праздник і пожелати людям, щоб вони жили, ці діти, щасливо, спокійно, тому що ми їх захищаємо. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.